Нова Верховна Рада України вже взялася до своєї роботи. В країні відбулося справжнє перезавантаження влади. Втім, у суспільстві ще залишаються сумніви з приводу того, чи можна потрапити до парламенту чесно. Тим паче, що й досі не завершена є історія про 6 мільйонів доларів хабара, які колишній нардеп Ігор Скосар віддав за місце народного обранця у позаминулому скликанні. Та я віднес 6 мільйонів доларів і отримав депутатський білет, прохідний білет. А кому віднесли? В чому віднесли? В сумці. А 6 мільйонів доларів – це велика сумка? Большая. Ну, примерно. Руками покажите. 60 кілограм. Нагадаємо, кримінальне провадження за цим фактом було закрите заступником генерального прокурора України Дмитром Сторожуком, начебто за відсутністю складу злочину. Цитата. Генеральна прокуратура була зобов'язана зареєструвати ці заяви. Провадження закриті, оскільки встановлено відсутність кримінального правопорушення. Це все вигадки, які ми чули від різних політиків та які не підтвердились. Керівництво Генеральної прокуратури наразі змінено, тож нарешті з'явилася надія на повне та справедливе розслідування справи про 6 мільйонів доларів США. Тому СтопКор подав свою заяву до Національного антикорупційного бюро України з вимогою поновити кримінальне провадження. Ми, громадська організація СтопКорупції, вже тривалий час слідкуємо за даною ситуацією і побачили, що державні органи якби не взяли її до уваги і повністю якби не розібралися в ній. Тому ми вирішили діяти процесуально правильним шляхом. Для цього ми написали заяву до Національного антикорупційного бюро. І надіємося, що після перезавантаження влади дане антикорупційне бюро розбереться в цій ситуації, дасть належну правову оцінку ній і винні будуть покарані. Оскільки за процесуальними нормами строки давності злочину ще не пройшли, зберігається можливість покарати хабародавця, який наразі перебуває на волі, та заявляє, що нічого про ту історію не пам'ятає. Пам'ятаєте про 6 мільйонів доларів, коли ви зізналися в ефірі? Не пам'ятаєте таке? Ні. А ви ж навіть писали там заяву, що вас примусили це зробити, і що ви... Я не помню вже все, так було до мови. Я не помню. Дело, вторых, в НАБУ. Не ваня була, я проблема. Я чесно не помню. А поки в НАБУ вирішують, чи цікавою буде ця справа для їхніх детективів, ми спитали думки експертів про важливість такого розслідування та про перспективи покарання Ігоря Скосаря. Якщо говорити о народних депутатах України, то народный депутат Украины, согласно статье 368 Уголовного кодекса Украины, является лицом, занимающим особо важное положение. Соответственно, это самая тяжкая ответственность по статье по получению неправомерной выгоды, а именно речь идет о том, что если будет доказано, что народный депутат Украины предлагал кому-то либо получил неправомерную выгоду за какие-то свои действия или бездействия, он может быть лишен свободы на срок до 10 лет. До речі, надзвичайно важливим є тут і той факт, що у випадку із нардепами суворе покарання за законом чекає і на хабарника, і на того, хто давав хабар. Обоїм грозить відповідальність по самій строгій статті, тому що це взятка особо відповідальному лицу. Зазначають наші експерти і про надзвичайну соціальну важливість саме таких розслідувань зараз. Адже інакше не можна говорити про зміни у владі. Якщо розглядати саме цю ситуацію, то пропонування хабара за якісь політичні дії чи бездіяльність за місця в партійному списку і так далі. Взагалі цей прецедент, взагалі ці дії, ці факти мають бути викоренені з нашої майбутньої історії. Тому я вважаю, що враховуючи, що фактично таких прецедентів немає, що саме за такі злочини якогось партійця притягнуто до відповідальності, я вважаю, що саме нова влада, яка пропагує повне перезавантаження свідомості політичної, влада декларує те, що саме
кожен, як хто вчинив злочин, чи з діючої, чи з минулої влади, він має нести покарання. І головне, про що йдеться в цій справі, це те, як саме вона була закрита у Генеральній прокуратурі. Те, на що найприскіпливіше варто було б звернути увагу антикорупційним органам. Останнім часом рішення і дії керівництва прокуратури, Генеральної прокуратури, перетворилося в навіть не імітацію правоохоронної діяльності, а на профанацію правоохоронної діяльності. Особливо, якщо є, скажімо так, політичні, корпоративні зв'язки між прокурором, який приймає рішення процесуальне, і особою, відносно якого прийнято рішення про, скажімо, те, що нібито в його діях немає злочину або не доказано. Варто зазначити, що у згаданій нами справі йшлося про купівлю місця у передвиборчих списках за квотою партії «Народний фронт». Дмитро Сторожук обіймає посаду у ГПУ за квотою саме цієї партії. Чому передувало його обрання нардепом від «Народного фронту»? Це дуже велика проблема, коли в керівництво правоохоронних органів призначаються люди, які дуже близько знаходяться до політиків, до тих, хто приймає рішення, такі, знаєте, цікаві рішення. Припустимо, для тих, хто, скажімо, хоче пройти до парламенту, а вирішується не через волі виявлення громадян, а через гроші. І якщо його діяльність, скажімо, такої людини, його дії перевіряються керівником правоохоронного органу, який має відношення до цієї політичної сили, то якого тут можна чекати якої об'єктивності, якої неупередженості, і як суспільство може повірити в об'єктивність такого рішення? Отже, наразі чекаємо реакції від НАБУ та від нових парламентарів. Чи не стане історія Ігоря Скосаря таким прецедентом, щоб і насправді вже ніколи і ні в кого не було бажання купувати собі місця у найважливішій інституції демократичної України?